Поза цими дверима живе 77-річна Ольга Біляєва. Жінка каже, що уже упродовж 2,5 місяців, тобто від початку цього року, її затоплює сусід зверху, який нині не відкриває двері та не реагує на прохання, аби полагодити труби. А це ви швабру ставите, щоб воно стікало, так? Щоб менше текло сюди сусіду, жалієш сусіда. Ось, смотрите. І це так за декілька годин натікає. О. Полтора-два часи швабра мокрая, ось повна, видите, чашечка, все мокрая, ось слізь какая, я все время витираю, ось що делається. Ольга Біляєва живе в цій квартирі понад 40 років. Стільки ж років тут мешкають і власники 16-ї квартири, які нині влаштували справжню зливу у помешканні пенсіонерки. Окрім цього, з'явилася пліснява та грибок. Затоплювати їх, згадує Ольга Біляєва, почали сусіди зверху 7 січня. 7-го ми не предупреждали? 7-го ми не попереджали, бо сподівалися, що домовимося, що нам відкриють двері, ми зробимо ремонт. Але з 9-го числа почалися наші муки. Ми почали звертатися до різних інстанції. Ми телефонували багато разів до служби 1580, звертались до нашої компанії «Запоріжжяремсервіс», до департаменту ЖКХ, до поліції. Але це все безрезультатно. Спочатку в «Запоріжжяремсервісі» сказали, що вирішать наше питання 27 січня, потім – що 15 лютого, потім – що 15 березня. І досі – нічого. Нам кажуть, що двері туди відкрити не можуть без рішення суду. Майстер до нас приходив, все обдивився і на цьому все. Кажуть, щоб ми самі його ловили. Але ми не можемо його спіймати. Жінка каже, що проблеми з мешканцями 16-ї квартири на 3-му поверсі виникали і раніше. Останній раз заливали їх 2 роки тому, згадує Ольга Біляєва. Нас теж тут залило. Нас також тут залило. Добре так залило. Я спіймала його маму, кажу, Наташа, ми купили труби та все інше. Кажу їм, давай ми відремонтуємо труби. Аж до 4-го поверху. Ти ж двері нам відкрий, але ніхто тоді не відкривав. Нам тоді вдалося ліквідувати це. Нам частину труби перекрили і замінили. А зараз ця жінка вмерла. Так взагалі нічого не доб'єшся від них. Мокра стеля вже є в мешканців квартири номер 4 на 1-му поверсі. Ми маємо нещастя мати сусіда. На жаль, в нас є сусід на поверх вище. У нього течуть труби, він сам не хоче і не може нічого зробити, але це півбіди. Хай дасть нам можливість відремонтувати, хай хоч двері відкриє. Ми не можемо ніяк зайти до нього в квартиру, а в «Запоріжжяремсервісі» нам кажуть, що займаються цією проблемою. Але скільки чекати? Треба щось робити. Нас же може просто залити, а в гіршому випадку тут же може статися якесь замикання. Ми ж живемо в електричному будинку. Сусідка Ольги Біляєвої Ніна Штенгелова піднялася разом з журналістами Суспільного до чоловіка, який мешкає в 16-й квартирі. Але двері ніхто не відчинив. Льоша! Хлопець больний, сам остався, не відкриває. А ніхто не хоче нічого робити. Ми не знаємо, хто... Ну, сервіс... Сервіс должен робити. Ми їм платимо. Все. Чого це ми повинні його ловити? Вони вішають об'явлення, щоб ми ловили цього Льошу. За словами юриста Сергія Панцакова, доступ до квартири, де трапилася аварія з трубами, може бути санкціонований або не санкціонований згідно із законом України про житлово-комунальні послуги. Тобто за згодою особи або без згоди господаря квартири чи його опікуна. Надавач комунальних послуг має право на доступ до приміщення, де знаходяться обладнання, у тому числі мережі, для проведення, зокрема, ремонтних робіт. Коли людина відмовляється допустити аварійну бригаду для ліквідації наслідків аварії, або ж така людина відсутня, і аварія загрожує життю чи здоров'ю, або майну, інших громадян у такому випадку може бути здійснений несанкціонований доступ. Журналісти Суспільного направили інформаційні запити до комунального підприємства «Запоріжжяремсервіс», яке опікується будинком, та до департаменту житлово-комунального господарства Запорізької міської ради з проханням надати пояснення, чому не ліквідовують наслідки аварії з трубопроводом в цій квартирі. Маргарита Галіч, Геннадій Корчененков, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.